Антиурядові сили в Сомалі захопили чотирьох українців, членів екіпажу гелікоптера місії Організації Об'єднаних Націй в Сомалі. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко у своєму Фейсбук. Згідно з повідомленням, гелікоптер зазнав аварії, і крім українців, на борту перебували ще п'ятеро іноземних громадян. Посольство України в Кенії та постійне представництво України при ООН в Нью-Йорку отримали термінові доручення Міністерства закордонних справ України щодо вжиття необхідних заходів у зв'язку з цим інцидентом. Олег Ніколенко зазначив, що Міністерство закордонних справ України з'ясовує всі деталі аварії та захоплення, спілкується з власником гелікоптера, а також підтримує зв'язок з іншими відповідними відомствами. Наголосив. Що Україна має особливий контроль над цією ситуацією, співпрацюючи зі всіма заінтересованими сторонами і активно працює над вирішенням проблеми? 10 січня BBC повідомило, що гелікоптер ООН був захоплений бойовиками ісламійської групи аш Шабаб. За повідомленням представника збройних сил Сомалі, гелікоптер приземлився на контрольованій бойовиками частині Сомалії, і на його борту знаходилися медикаменти для поранених військових з регіону Гальгудут.